Отже, ми сьогодні збираємося поговорити про молекулярну фізику і термодинаміку. Загалом термодинаміка є дуже важливою ділянкою фізики, бо в ній формулюється найбільш загальний закон природи. Перший закон термодинаміки є законом збереження в найбільш загальній формі. Коли ми з вами говорили про закон збереження енергії в механіці, ну то мусили додавати щось таке, як система, в якій не діють сили тертя. Бо сили тертя, як виявилося, енергію механічну, кінетичну або потенціальну, перетворюють в інші види енергії. Зокрема, в енергію внутрішню. Ну а також в енергію звукових хвиль. І ці види енергії перетворити назад в механічну виявляється набагато трудніше, ніж з механічної внутрішньо. І от нам потрібні методи для того, аби розглядати системи з величезної кількості молекул. Про те, чи існують молекули, зараз вже жодних дискусій не ведеться. Абсолютно точно знаємо, що матерія складається з молекул. Всі тіла складаються з мікроскопічних частинок. Тому нам потрібні окремі методи. Статистичні методи ми застосовуємо тоді, коли тіл в системі є велика кількість. Якщо тіл більше як 10 в 10, то безпосередньо застосовувати методи молекулярної динаміки, тобто розглядати взаємодію окремих молекул, вже не є практично можливо навіть застосуванням кластерів чи суперкомп'ютерів. Термодинамічний метод в цьому сенсі більш простий, інтуїтивно зрозумілий, оскільки в ньому розглядаються певні термодинамічні характеристики, які ми вже знаємо. Тиск, об'єм, температура. І ось ці термодинамічні характеристики між собою пов'язані певними співвідношеннями. Є також співвідношення, яке між собою пов'язує статистичний і термодинамічний. Це є основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Ми молекулярно-кінетичну теорію можемо застосувати для того, аби описувати таку характеристику речовини, як теплоємність. Щоправда, не для всіх агрегатних станів її записати просто, цю теплоємність. Вирази для теплоємності ідеального газу нам записати вдасться, і з них можна буде робити певні висновки. Отже, модель ідеального газу – це такий зручний майданчик, на якому можна побавитися і розібратися з певними закономірностями, характеристиками і тим, як з ними працювати. До статистичних закономірностей стосується закон Максвелла та закон Больцмана для розподілу частинок. Розподіл Максвелла описує кількість частинок, які мають певне значення швидкості. Розподіл Больцмана описує кількість частинок, які мають певне значення енергії. І от з розподілу Больцмана можна вивести барометричну формулу, яка дає вам концентрацію молекул, дає вам тиск від висоти. І нарешті два питання, які в переважній своїй, переважно стосуються самостійного опрацювання. Це є середня довжина вільного пробігу. Ми її побачимо на слайдику, я її відмічу, але про неї варто почитати десь в рекомендованій літературі самостійно. Бо ця середня довжина вільного пробігу потрібна для того, аби зрозуміти явище дифузії, теплопровідності та внутрішнього тертя. Отже, давайте рушаємо. Я сподіваюся, що ви записали якусь загальну тему 18-м шрифтом «Молекулярна фізика і термодинаміка». І в цій молекулярній фізиці і термодинаміці ми твердо знаємо, навіть якщо ви ніколи не забудете цієї фрази, давайте все-таки її ще раз запишемо, що всі тіла складаються з атомів та молекул. Молекули, в свою чергу, теж складаються з атомів. І ці атоми та молекули перебувають в безперервному тепловому русі і взаємодіють між собою. Крапка.
Як тільки ми сказали слово рух, ми зразу думаємо про якийсь один вид енергії, кінетичної енергії. Як тільки ми сказали слово взаємодія, ми зразу думаємо про якийсь інший вид енергії, потенціальна енергія. Отже, індивідуальні атоми та молекули теж володіють певними кінетичними і потенціальними енергіями, але ми, дивлячись на тіло, не можемо побачити, оцінити, виміряти ці значення кінетичної енергії окремих атомів та молекул. Тому ці види енергії є внутрішніми. Отже, тіло має енергію кінетичну і потенціальну відносно зовнішніх тіл, сторонніх тіл, які ми вважаємо нерухомими. І кінетичною енергією механіці є енергія руху тіла як цілого. А от відносні рухи атомів відносно центра мас тіла, це вже буде внутрішня енергія, і вона теж може бути розбита на кінетичну та потенціальну. Думаю, що ви цю фразу вже записали собі. В молекулярній фізиці ми збираємося досліджувати внутрішню будову, тому що саме внутрішня будова визначає фізичні властивості речовини. Отже, всяка речовина складається з атомів та молекул, і в залежності від того, як рухаються атоми та молекули і як вони взаємодіють, ми будемо мати 5 агрегатних станів. Будь ласка, ці 5 агрегатних станів теж собі запишіть. Згадали, напевно, питання з того вхідного контролю на першій лекції. Отже, сучасна фізика знає 5 агрегатних станів. Не ведіться на різноманітні сенсаційні повідомлення про те, що відкрили 28-й чи 30-50-й. Агрегатних станів розрізняють 5. Ми знаємо твердий, рідкий, газоподібний, і в основному з ними і працюємо. Але є також плазма. Плазма – це є високоенергетичний стан. Як правило, він реалізується при дуже високих температурах, от, наприклад, на поверхні зірок. Речовина набуває нових властивостей, оскільки від кожного атома при настільки високих енергіях відривається електрон, щонайменше один. Атоми стають іонізованими, перетворюються на іони і окремі електрони. І тоді от це не будуть окремі молекули, це вже будуть тепер іони та електрони, які мають електричний заряд, взаємодіють між собою і таке інше. Бозе-Ейнштейнівський конденсат, він знаходиться по інший бік тої шкали. Якщо ми побудуємо собі температурну шкалу, поки що я цю температурну шкалу в градусах Цельсія напишу, то в нас дуже-дуже близько до... Тут навіть не так треба було зробити, а... Отак, почати з якогось значення. Дуже-дуже близько з... до певної граничної температури, оце в нас буде 0 градуса Цельсія. Якщо говорити про H2O, наприклад, тут у нас буде твердий стан. Десь там далеко-далеко донизу мав би бути Бозе-Ейнштейнівський конденсат. Але він законами класичної фізики не описується. Він описується законами квантової фізики. І оці закони квантової фізики нам належить ще розібрати в наступному семестрі. Тоді ми знову повернемося до поняття Бозе-Ейнштейнівський конденсат. Ми ж знаємо, що при низьких температурах речовина перебуває в твердому стані, можна її нагріти, перетворити в рідкий, ще більше нагріти, перетворити в газоподібний, а якщо ще більше нагрівати, то вона стане плазмою. Буває також низькотемпературна плазма, вона відрізняється якраз енергіями, кінетичними енергіями. І ми розуміємо, що є якийсь зв'язок між кінетичною енергією та температурою. Отже, те поняття температури, яке ми знаємо, яке ми маємо, інтуїтивно, воно пов'язане з тим, що холодно чи тепло, воно має якесь відношення і мусить бути якась формула, яка зв'язує температуру та кінетичну енергію. Отже, серед цих трьох станів ми легко ідентифікуємо, перш за все, газоподібний стан, де молекули між собою практично ніяк не зв'язані, вони рухаються з величезними швидкостями, пролітають величезні відстані порівняно з їхніми розмірами. Також розрізняємо тверде тіло. В твердому тілі, яке переважно малюють з допомогою такої кристалічної ґратки, але це дуже грубе наближення і дуже груба модель,
Хіміки насправді не дуже люблять такої картинки, вони переважно намагаються малювати так, аби перекривалися самі ці кульки. Ця модель так намальована тільки для того, аби показати, що є певна впорядкованість, що середні віддалі між цими атомами, вони мають ті самі значення. Отже, якщо ми з цього атома перестрибнемо, ми рухаємося по ґратці. І це якраз те, що характерне для твердого тіла. І от проміжний випадок між твердим тілом і газом – це є рідина. В рідині молекули утворюють отакі комплекси, і оці комплекси між собою, вони тут досить тісно розташовані, майже так само, як в твердому тілі. Але рухатися можуть теж відносно вільно. Рідина – найбільш складний з точки зору фізики об'єкт, порівняно з твердими тілами і газами, його описати математично виявляється складніше. І ми розрізняємо твердий, рідкий, газоподібний стан якраз за енергією. Ми знаємо, що є певні явища, які спільні є для твердого, рідкого, газоподібного, але є певні характерні ознаки. Тобто ми можемо собі після того, як перелічили агрегатні стани, написати такі якісь слова, що в твердому стані потенціальна енергія взаємодії молекул значно перевищує їх кінетичну енергію. В газоподібному стані кінетична енергія є набагато більшою від потенціальної енергії взаємодії молекул. В рідкому стані кінетична енергія молекул та потенціальна енергія взаємодії молекул є величинами одного порядку. Отак коротко можна пояснити, чим відрізняються агрегатні стани. В плазмі потенціальна енергія стає вже знову важливою, знову великою, але це вже зовсім інша історія. В бозенштейнівському конденсаті кінетична енергія є мізерною, але потенціальну енергію треба вже з точки зору квантової теорії записувати. Отже, ми розрізнили собі різні агрегатні стани, використовуючи поняття кінетичної та потенціальної енергії, а зараз давайте попробуємо ще якісь співвідношення записати, які нам характеризують різні тіла. Ну, перш за все, слід сказати, що до експериментальних вже давно, вже століття, до експериментальних доказів того, що речовина має молекулярну будову, 100% можна віднести броунівський рух. В хороший мікроскоп можна спостерігати рух частинок, звішаних в рідині під дією, під ударами молекул цієї рідини. Крім того, дифузія, коли в нас поширюється запах, наприклад, або проникає хімічний слід якоїсь речовини в іншу речовину, пов'язана з рухом індивідуальних молекул. Ну і осмотичний тиск, коли мембрани пропускають в один бік певні молекули, солі, наприклад, краще, ніж в інший. І от проникають індивідуальні молекули. Варто згадати також такі речі, як електронні мікроскопи, як силові мікроскопи, які дозволяють оперувати окремими атомами і спостерігати окремі атоми. Навіть технологія іонної імплантації, вона оперує окремими частинками. Тому немає ніякого сумніву в тому, що існують окремі молекули. Ну і навіть, може, чули про великий адронний колайдер. Там стикаються між собою і ядра окремих важких металів, але окремі ядра, так і навіть індивідуальні протони. Протон є ядром атома водню. Отже, про броунівський рух, по суті, це питання для самостійного працювання. Там є цікава формула Ейнштейна і ще більш красива формула Смолуховського. А ми з вами говоримо про методи молекулярно-кінетичної теорії. Пишемо собі такі слова. Розрізняють статистичний, в дужках, молекулярно-кінетичний та
термодинамічний методи опису молекулярних систем. Розрізняють статистичний, в дужках, молекулярно-кінетичний та термодинамічний методи опису молекулярних систем. Крапка. Отже, це дає два різні методи опису. Тепер наступне речення. Параметрами стану системи в статистичному методі є оці середні. Середні швидкості, середні енергії, середні імпульси молекул. Параметрами стану системи в статистичному методі є середні швидкості, середні енергії, середні імпульси молекул. А ми знайомі вже із швидкостями, із енергіями, із імпульсами. Отже, що ми знаємо на даний момент? Розрізняють статистичний, його ж знають як молекулярно-кінетичний, та термодинамічний методи опису молекулярних систем. Параметрами стану системи в статистичному є середні значення швидкості, енергії та імпульсу. Ну і природньо треба дописати параметрами стану системи в термодинамічному методі є тиск, об'єм і температура. Звучить приємніше, без сумніву, букв менше. Термодинамічний виник історично раніше. Для нього формально потрібна слабша математика. Але не все з ним так просто, як може виглядати на перший погляд, бо термодинамічні функції між собою пов'язані доволі тісно, і там треба теж мати справу із інтегруванням, із диференціюванням, для того, аби правильно описати термодинамічні властивості системи. Розібрались ми з двома методами, статистичним, де параметрами стану є середнє значення, і термодинамічним, де параметрами стану є тиск, об'єм і температура. Давайте тепер швиденько пробіжимося по основних закономірностях, з яких деякі нам треба застосовувати, а про деякі просто треба знати. Перш за все, ми знаємо, це ви вже знаєте зі школи, не соромно це забути, але завжди можна навіть якісь ролики з YouTube передивитися, аби відновити ці знання, але критично ставтеся до роликів з YouTube. І я знову і знову буду дякувати людям, які розв'язки задач, розміщені на каналі кафедри фізики, критично переглядають, знаходять в них помилки. Я роблю багато помилок, Олександр Іванович робить менше помилок, але тим не менше треба критично ставитись до всіх запропонованих вам розв'язків, намагатися розв'язати самі. Так от, критично треба ставитись і до цієї картинки, тому що її тільки як модель варто розглядати. Молекула, от виділена молекула, рухається, вдаряється в якусь іншу молекулу. Ця молекула не сиділа тут і не чекала попередньої молекули. Вона, можливо, сама рухалася, якось так сталося, що в цей момент вона опинилась в цій точці. Вони зіткнулися. Рисунок сам теж не дуже акуратний, бо молекула не центр. Бачите, тут, якщо малювати рух центру мас, то вона отут мала би опинитися. Але річ в тому, що от вона пройшла певну віддаль, цю віддаль позначають якась довжина. L або навіть лямбда. І от пройшла вона віддаль L, я її позначу L1. Зіткнулася. Відбувся обмін імпульсами. Виконався закон збереження імпульсу. Частинка змінила свій напрямок руху, летіла. І раптом так сталося, що тут інша молекула була. І та частинка зіткнулася з тою іншою молекулою. Вона в цей момент тут надлетіла, вони зіткнулись. Ну тут знову ж таки треба їх так малювати, щоб вони взаємно не проникали. Ці молекули вважають твердими кульками. Змінила напрямок руху. Але зверніть увагу, що ось ця відстань вже якась інша, L2. Теж рухалася далі, пройшла L3. Зіткнулась, пройшла L4. І от коли ми розглянемо різноманітні зіткнення, яких відбувається в газі багато за одиницю часу, то ми можемо порахувати якесь L середнє. Чи позначають його, тут навіть тотожність можна написати, отак в кутових дужках L. І оце в кутових дужках L, це просто сума всіх тих зіткнень поділити на кількість таких зіткнень. Оця середня довжина вільного пробігу, виявляється, дуже сильно залежить від концентрації молекул і температури. Для опису вакууму важливо розуміти,
якою є ось вакуум, розрізняють якраз за величиною довжини вільного пробігу. Коли довжина вільного пробігу, L середня, є набагато більшою, ніж розміри цієї посудини, то це є фізичний або абсолютний вакуум. Ну і досягти його доволі важко. Якщо L середня є порядку розмірів цієї посудини, або то це вже технічний вакуум. А якщо ми маємо L середня менше, ніж розміри цієї посудини, тобто частинка не долітає від стінки до стінки, вона вдаряється з багатьма іншими частинками, ну то це важко назвати от строго вакууму, це треба назвати розрідженням. І ми навіть розв'язуємо одну задачу на насос чи помпу, вакуумну помпу. Ну оскільки ви бачите, що ці кутові дужки тут зливаються знаками більше і менше, то також можна побачити отаке усереднення. Хоча в статистиці є різниця між таким усередненням і таким. Добре, з цим ми розібралися. Це усереднення по часу, а це усереднення по ансамблю, по кількості частинок. З цим ми розібралися, поїхали далі. Тепер, коли ми маємо поняття про те, як рухаються молекули, ми можемо собі написати, що абсолютна температура є мірою середньої кінетичної енергії молекул. І рисочка згори – це якраз така рисочка, яку я писав на попередньому слайді. Це середнє значення. Це ми пододавали всі значення квадратів швидкості всіх молекул в газі, помножили на m, поділили на 2, і це і буде в нас середня кінетична енергія, мірою якої є абсолютна температура в кельвінах, отут справа. КБ – це стала Больцмана, її значення написано отут знизу. Можна було б написати тут джоуль на кельвін. Джоуль поділити на кельвін. Джоуль поділити на кельвін. Такою є одиниця вимірювання. Отже, стала Больцмана є дуже малою, 10-23 степінь. І це не просто так, ми побачимо, як це зіграє нам для універсальної газової сталої, бо універсальна газова стала, яку ми невдовзі зустрінемо, пов'язана з сталою Больцмана через сталу Авогадра, в неї порядок якраз 10-23. Те, що в нас кожна молекула рухається, означає, що кожна молекула має кінетичну енергію. Якщо рухаються всі молекули, а вони рухаються всі, жодна молекула в газі не знаходиться в стані спокою, то ми можемо порахувати середнє значення кінетичної енергії, і воно пропорційне до температури. Коли гази приходять в рівновагу, в них якраз температури однакові, швидкості не обов'язково. Отже, вирівнюється середня кінетична енергія. І коли ми маємо якийсь конкретний газ, от компоненти повітря, наприклад, а тут якраз ось він, N2, азот, то в азоту молярна маса 28, маса молекули має певне значення, отже, можна розрахувати, яким буде значення середньої квадратичної швидкості, root mean square. Тут навмисне є ця абревіатура, оскільки вона в англомовній літературі вживається стосовно всіх середньоквадратичних значень, root mean square. І от коли ми беремо середнє квадратичне значення швидкості, беремо від нього квадрат, множимо на масу, ділимо на 2, маємо кінетичну енергію, це визначає нам температуру. З цієї формули ми бачимо одну важливу особливість. Абсолютна температура не може, чисто математично, вона завжди більша, може бути рівна нулю. Вона не може стати від'ємною, бо ні квадрат не стане від'ємним, ні маса не стане від'ємною. Отже, отаке важливе співвідношення ми маємо. Для різних молекул з різною молярною масою ми маємо різні середні квадратичні значення швидкості. От саме як корінь квадратний з цієї величини визначається це root mean square, середнє квадратичне значення. Записуємо собі словами теорему про рівномірний розподіл енергії між ступенями вільності. Спочатку запишемо теорему, потім дамо пояснення собі, що є таке ті ступені вільності. Отже, теорема про рівномірний розподіл говорить, що на кожну ступінь вільності припадає однакова середня енергія, рівна, ну, можна замість 0,5 написати 1,2 КТ. К – це в нас знову стала Больцмана. А Т – це абсолютна температура. Звідки взялося ця 1,2 КТ? Ще раз, клац назад, 3,2 КТ побачили,
клац вперед. На кожну ступінь вільності з цих 3 других КТ припадає однакова 1 друга КТ. Теж тут допишу боцмана. І от тепер можна подумати, скільки ступенів вільності для молекули ми взагалі можемо мати. Почнемо з найпростіших молекул. Почнемо з молекул, стоп, назад, одноатомних. Одноатомна молекула може мати три напрямки, три різних, суттєво різних напрямки руху. Ми їх зазвичай позначаємо X, Y та Z. І от ці три взаємно незалежних напрямки руху і називають ступенями вільності. Тому кількість ступенів вільності, які позначають їх для одноатомної молекули, є 3. Молекулу треба описувати з допомогою 3 незалежних змінних, 3 координат. Запишемо собі такі слова. Числом ступенів вільності, більш точне означення дається в теоретичній механіці, але вам це не грозить. Числом ступенів вільності і називають кількість незалежних змінних, якими можна описати числом ступенів вільності. Називають кількість незалежних змінних, якими можна описати стан молекули. Число ступенів вільності більш загальний зміст має стосовно будь-якої системи, але нас воно цікавить конкретно в зв'язку з теоремою для молекул. Числом ступенів вільності називають кількість незалежних змінних, якими можна описати стан молекули. І от для одноатомної молекули І дорівнює 3. Можна собі після цього написати: для одноатомної молекули І дорівнює 3. А на рисунку в нас є двоатомна молекула. Для двоатомної молекули можна так діяти. Можна сказати, є 3 координати тут, 3 координати тут. Значить, разом І дорівнює 6. Але ні, не 6, дивіться, є ще зв'язок між молекулами, між атомами. Зв'язок між атомами – це те, що треба відняти. Тобто ми маємо 3 плюс 3 мінус 1. Разом для двоатомної молекули І дорівнює 5. Отже, що ми маємо? Число ступенів вільності – це кількість незалежних змінних, якими можна описати стан молекули. Ну і стан молекули одноатомної достатньо 3 змінних. Для двоатомної молекули, оскільки в нас є 2 атоми, потрібно 5 змінних. Однак, якщо ми подивимося на рисунок чуть-чуть справа, то ми бачимо, що молекулу можна описати інакше. Можна в системі центра мас її описувати. Якщо ця молекула обертається, то нам необхідно, згадуємо динаміку обертального руху, описати центр мас. Для центру мас ми знову маємо І дорівнює 3. Але може бути ще 2 обертання. Це обертання відносно осі Z ми помітимо. І ми також помітимо обертання відносно осі Х в даному випадку. Відносно осі Y ми ніяк обертання не помітимо, бо молекули складаються з атомів, атоми є абсолютно ідентичними. Ми взагалі їх вважаємо матеріальними точками. Обертання вздовж осі Х ніяк не впливає на енергію системи. Значить, ми взяли І дорівнює 3, це для центра мас, а тепер що додали 2 осі. І разом вийшло знову 5. От чого ми ні тут, ні тут не врахували, це ми не врахували здатності молекул коливатися. Тобто атоми можуть коливатися на зв'язку. От тоді ми маємо додати ще один ступінь вільності за коливання. У нас ніби з'являється тоді, ну, пропадає той зв'язок між молекулами, з'являється одна додаткова коливна ступінь вільності. Саме в зв'язку з цим ступені вільності класифікують. Можна говорити про ступені вільності поступального руху, і їх завжди є 3. Бо центр маси будь-якого тіла є точкою, і для нього потрібно 3 ступені вільності. Можна говорити про ступені вільності обертального руху. І можна говорити про ступені вільності коливного руху. От їхні кількості можуть відрізнятися. Але ми точно знаємо, що для одноатомної молекули є 3 ступені вільності,
Для двоатомної молекули є 5 ступенів вільності обертального і поступального руху, і для багатоатомних молекул є 6 ступенів вільності. Там вже від кількості молекул не залежить. Ну, бо чим більше в нас молекул, тим більше в нас і зв'язків між молекулами. Додаючи ще одну молекулу, ми додаємо 3 ступені вільності, але ми також додаємо і 3 зв'язки. Отже, ми знаємо ступені вільності одноатомної молекули 3, двоатомної молекули 5 і триатомної молекули 6. І, можливо, цього ви зі школи не пам'ятаєте або не знали. Але в термодинаміці це корисна річ, вона нам дозволяє розв'язувати деякі прості задачі або пояснювати якісь закономірності. І от ми тепер знаємо, що молекули коливаються. Їхнє коливання, їхня інтенсивність коливання визначається температурою. Нам потрібна температурна шкала. Про температурні шкали ми багато балакати не будемо. Ми знаємо, що є різні температурні шкали. І от практичні температурні шкали пов'язані із властивістю якоїсь термометричної системи, якоїсь речовини. Ідеальний газ є прекрасною термометричною системою, але страшно незручно, перш за все, він ідеальний, це модель. І от зовсім ідеального газу бути не може, якраз тому, що це абсолютна модель. Є прекрасною термометричною системою, бо ми вже знаємо, що чим більша температура, тим більша енергія молекул. Отже, знайдіть таку температуру, при якій енергія 0, і це і буде 0 абсолютної температури. Ну і після того, як я поставив це неможливе до виконання завдання, ми приходимо до необхідності мати якусь термометричну систему з реалістичними властивостями і придатну до застосування. Такою може бути вода. Бо якщо ви берете чисту воду, чисту H2O, і починаєте її нагрівати, то ви впевнені, що з льоду при температурі 0 за шкалою Цельсія ви будете мати воду нагріваючи. З води при температурі 100 градусів Цельсія ви отримаєте пару нагріваючи. Таким чином, в нас шкала Цельсія будується на властивостях води. І в цій шкалі Цельсія є дві реперні точки. Є реперна точка, пов'язана з ця точка називається потрійною точкою системи H2O. І також є ще температура кипіння при атмосферному тиску 100 градусів Цельсія. Залишилось розбити їх на 100 рівних діапазонів, назвати їх градусом Цельсія, і отак і будується температурна шкала Цельсія. Температурна шкала Кельвіна будується фактично на одній реперній точці, на цьому абсолютному нулі температури. І оцей абсолютний нуль температури є мінус 273,16 градуса Цельсія. Якщо від нуля відкладати донизу ще мінус 273, то цих 273 – це якраз різниця між нулем температури Кельвіна і нулем температури Цельсія. І от взявши за одиницю цієї шкали 1 Кельвін, не кажуть градус Кельвіна, кажуть просто Кельвін, ми будуємо шкалу абсолютну. Вже абсолютною називають ту шкалу, яка фактично от на цій формулі побудована. І вона є основною в фізиці. Практично ми, правда, можемо застосовувати шкалу Цельсія набагато частіше, але десь за океаном частіше використовують шкалу Фаренгейта, яка побудована чисто з таких традиційних міркувань, вона побудована на властивості суміші води та спирту. З трошки іншими реперними точками, з нижчою температурою замерзання, як в антифризу, і там і нижчою температурою кипіння, але от за цією шкалою 100 градусів Цельсія, це 100 градусів Фаренгейта, це там 40 градусів Цельсія, там припустимо. І от коли ми подивимося тепер на властивості різних речовин від температури, то найнижчими, тут вже, до речі, застаріла інформація, 10 мінус, я вже багато років намагаюся замінити цей слайд і постійно забуваю про це. 10 мінус 9 Кельвіна – це температури, яких вдалося досягнути. Досягнути абсолютного нуля Кельвіна абсолютно неможливо. Це нам забороняє термодинамік. Ми сьогодні не встигнемо добратися до цієї закономірності, але от так воно є, виявляється. Коли ж ми збільшуємо температуру, зверніть увагу, зліва в нас є логарифмічна шкала. Тут на порядок змінюється, а не на 1 градус.
ми змінюємо температури на порядки, ми отримаємо спочатку зрідження, з твердого отримуємо рідкий стан, потім ми отримуємо випаровування, потім ми отримуємо реакції термоядерного синтезу. Тобто, чим більше температури, тим більше енергії тих систем. І для нас певними найбільш важливими речовинами є, от, наприклад, вода, бачите, на оцих значеннях, ну тут не зовсім нуль, але близько до нуля. На цих значеннях базується якраз шкала Цельсія. Ну, а також можемо поговорити про якісь дуже низькі температури, при яких гази зріджуються. От зріджуються компоненти повітря. Кисень, азот зріджується при близькій boiling point, оце воно. При близькій температурі порядка 80 зріджується азот, ще нижче зріджується водень, порядка 20, гелій зріджується при порядка 4 кельвінів. І оці точки, вони важливі для фазових переходів. При них відбувається перехід речовини з одної фази в іншу. І це вже термодинаміка. Поговоримо трошки про статистичні закономірності. От в цьому місці в мене взагалі вставлена анімація, яка характеризує, це так звана дошка Гальтона. Вона дозволяє візуалізувати статистичну закономірність, згідно якої утворюється нормальний розподіл, розподіл Гаусса. Ну, я не буду її зараз демонструвати, її досить легко знайти в інтернеті, і навіть здається в курсі, вставлена вона як анімація. А ось ми маємо іншу статистичну закономірність. Пишемо собі такі слова. Розподіл молекул газу за швидкостями є розподілом Максвелла. На цьому слайдику я постараюсь пояснити зміст величин, які нам трапляються, а потім вже з наступного ви собі такий розподіл акуратно зарисуєте, зробите його не менше, як на третину сторінки, копію в зошиті. Розподіл молекул газу за швидкостями є розподілом Максвелла. Розподіл завжди говорить, скільки чого ми маємо. В даному випадку ми маємо молекули, але ці молекули можуть мати різні швидкості. Йдеться тут про величини швидкості. Про напрямок швидкості ми не говоримо, коли ми розглядаємо розподіл Максвелла. Коли ми враховуємо і напрямок швидкості, то тоді для газу, який, ну, якщо нема вітру, нема потоку, то центр маси має бути нерухомий. І всі швидкості розраховуються відносно центру маси. Швидкості ми можемо оцінити, якщо візьмемо ту попередню формулу, 1 друга МВ квадрат, середня квадратичне, поділити на 2, дорівнює 3 других КТ. Отже, ми твердо знаємо, що графік повинен, коли ви будете малювати графік, він повинен починатися з нуля. Бо при будь-якій температурі середня енергія в нас молекул велика і кількість частинок, які нерухомі, прямує до нуля. Але так само вона має прямувати до нуля, ця крива, при V прямує до нуля. Бо нескінченна швидкість означає нескінченну енергію. А де би ми взяли в фізиці нескінченну енергію? Ну, хотіли би, але де би ми її взяли? А і зрештою, на що вона нам потрібна? І от ми на цьому графіку відкладаємо кількість частинок, які мають певне значення швидкості. Поки що дійсно не малюємо, намалюємо через, от за хвилину буде графік і звідти ми його візьмемо. Цей графік має максимум. Бачите, він не може зростати чи спадати, тому що він починається з нуля і прямує теж до нуля, асимптотою є вісь. Але от максимальне значення нас цікавить, тому що це значення, при якому ми маємо екстремум. Формально тут похідна рівна нулю, тут дотична є горизонталь. То це значення називається найбільш ймовірною. Якщо ви побачите десь MP, то це most probable. Стосується це ймовірностей, probability. Отже, максимум – це точно найбільш ймовірна швидкість. Справа від неї буде знаходитися середня швидкість. Рисочка згори – це не вектор тут. Тут не треба отак писати. Це в даному випадку не вектор, а те, що я намагався все-таки писати як отаке осереднення, але між ними є час. І тут так писати вже не можна, бо це не середнє значення одної молекули, а це порахували для всіх молекул суму швидкостей і поділили на кількість молекул.
Тому це не вектор і це не є середнє за часом. Це є середнє за ансамблем, тобто за набором молекул. Називаємо його середнім значенням молекул. І от якщо рахувати середнє квадратичне, часто пишуть В, КВ, букву С пропускають, щоб багато букв написати, то середнє квадратичне лежить ще правіше. Чому так сталося? А тому, що крива в нас несиметрична, вона вправо зсунута. І от тепер можна переходити до графіка. Перш за все, я скажу, не вдаючись в деталі, що це вже треба почитати самостійно, що в 20 столітті було експериментально підтверджено такий розподіл. Максвелл вивів його теоретично, а Штерн та Зартман придумали доволі хитрий дослід, коли, пропускаючи струм через нитку, ну, великий струм приводить до нагрівання і навіть до випаровування тої нитки. Атоми розлітаються в різні боки. Але нитка була оточена циліндром, і навіть цей циліндр обертався. І от деякі атоми пролітали крізь щілинку в цьому циліндрі, решта поглиналися, ну, покривали поверхню, а деякі пролітали крізь щілинку. За рахунок того, що циліндр обертався, атоми з найбільшими швидкостями попадали в одну точку на фотопластинці, а атоми з меншими швидкостями, вони долетіли пізніше до поверхні циліндра і попали от в цю точку. Тому на фотопластинці був розподіл почорніння, і за цим розподілом почорніння його можна було розшифрувати, отримати точки і за ними побудувати залежність швидкостей. Ну, тут не так, розподіл, це вже якраз не залежність, а розподіл швидкостей. Молекул газу при певній температурі. І оцей експериментальний графік прекрасно відповідає тому, що ми отут маємо. Тепер оцей графік малюйте собі. Замість N тут вже написано F, функція розподілу. І оце якраз і є функція розподілу Максвелла. В цій функції розподілу ми обов'язково маємо максимум десь. Цей максимум відповідає тому, що ми позначили V нульове. От я навмисне не хотів, щоб ви позначення брали з попереднього слайду. Беріть позначення звідси. V нульове – це в нас найбільш імовірна або найімовірніша швидкість. Цю найімовірнішу швидкість можна порахувати як швидкість, при якій ми маємо похідну рівну нулю. Кількість молекул дається тут, отут сіра, я її заштрихував, сіра ділянка, площа під кривою від якогось значення лівого до якогось значення правого, буде кількістю молекул з певним значенням швидкості. Для одної з задач необхідно проінтегрувати або придумати якийсь хитріший спосіб, як розрахувати це найімовірніше, вірніше цю кількість поблизу якогось певного значення. З формальної точки зору ми завжди в цьому випадку мусимо брати інтеграл, щоб знати швидкість чи кількість молекул в певному інтервалі швидкостей від V1 до V2. Нам необхідно взяти інтеграл від тої функції, це був інтеграл все-таки, чи ні? Інтеграл від функції розподілу молекул за швидкостями по цьому діапазону швидкостей від V1 до V2. Так що чисто математично це завжди інтеграл. Цей інтеграл дозволяє вам використати формально функцію, яка називається функцією розподілу Максвелла. Оцю функцію розподілу Максвелла запишіть обов'язково. І коли ви малюєте цю картинку, ви, можливо, вже впізнаєте і квадрат. Він сильно грає роль на лівій ділянці. Давайте я цей квадрат ще раз відзначу червоним. Ось ця ділянка веде себе як квадрат. Але ми також впізнали і ось цю ділянку експонента в степені мінус. Ось ця ділянка веде, вона спадає як експонента. При малих швидкостях квадратичне зростання відіграє роль, при великих швидкостях спадання як експонента. Ну і середню квадратичну швидкість ми можемо розрахувати вже з тої формули, ми її тоді назвали, були теоремою про рівномірний розподіл енергії за ступень ймовірності. Поставте мені, будь ласка, плюсик, як тільки ви формули і графік з цього слайдика вже будете мати в своїх конспектах.
І от що ми маємо далі. Виявляється, що для систем з не дуже великою кількістю молекул у нас прекрасно відтворюються ці графіки, вони теж прекрасно відтворюють ці теоретичні криві, експериментальні, ну чи розрахункові дані. І отут ми говоримо про якийсь там числовий експеримент, про те, як в нас дані розрахунку заміняють дані реального експерименту. Тепер ще ж трошки про характер руху. Згадуємо, що в нас тут були ці віддалі, які ми називали довжиною вільного пробігу. І в газі важливо, що довжина вільного пробігу є більша за розміри молекул. А розміри тут можна характеризувати яким-небудь діаметром ефективним. І от ми вводимо собі модель ідеального газу. Давайте ми собі нагадаємо, що таке є ідеальний газ. Ідеальним газом можна вважати такий газ, в якого, тут є певний набір модельних припущень, ідеальним газом можна вважати такий газ, в якого молекули не взаємодіють на віддалі. Ідеальним газом можна вважати такий газ, в якого молекули не взаємодіють на віддалі, а взаємодіють лише шляхом пружних зіткнень. Молекули не взаємодіють на віддалі, а взаємодіють лише шляхом пружних зіткнень. Варто тут поставити крапку з комою. І написати молекули можна вважати матеріальними точками, молекули можна вважати матеріальними точками, нехтуючи їх розмірами, цим ефективним діаметром, порівняно з довжиною вільного пробігу. Отже, ключовим для того, щоб ми вважали газ ідеальним, є, щоб молекули не взаємодіяли на відстані, і щоб вони були настільки малі, щоб ми могли їх вважати матеріальними точками. Молекули не взаємодіють на віддалі, і молекули можна вважати матеріальними точками, нехтуючи їх розмірами порівняно з довжиною вільного пробігу. Як тільки ми ввели собі таку модель, о, життя зразу спрощується, бо ми можемо застосувати наші всі закони динаміки, яких ми купу навчилися. І ми вводимо собі поняття тиску як характеристику дії молекул газу при ударах. Молекула, вдаряючи, передає імпульс. Якийсь імпульс мусить дістати стінка дельта П. І фактично ми таку задачу вже розв'язали про зіткнення між різними тілами. Отже, коли в нас вдаряється молекула, вона передає імпульс, а ми повинні порахувати ту зміну імпульсу, чи вірніше той імпульс отриманий за час. І це і буде та сила, яка діє на поверхню, а потім силу поділили на площу поверхні і отримали те, що називається тиск. Отже, тиск є наслідком зіткнень молекул зі стінками. І це не треба записувати, бо ви це звідкись вже знаєте, що якщо газу є багато різних сортів, ми можемо вважати, що результуючий тиск є сумою окремих парціальних тисків. Отже, молекули взаємодіють при зіткненнях, а зіткнення ми описуємо як пружне. На відстані молекули не взаємодіють ні між собою, ні зі стінками. При пружних зіткненнях вони взаємодіють між собою та зі стінками. І якраз пружні зіткнення молекул зі стінками є причиною тиску. Тиск є термодинамічною характеристикою. Як тільки ми ввели тиск, ми можемо розрахувати собі, ну, зрозуміло, що вам не потрібна процедура розрахунку, в будь-якому підручнику ви її знайдете, але можемо розрахувати, який тиск буде чинити газ, в якому молекули стикаються зі стінкою, і акуратно застосувавши другий закон Ньютона, закон збереження імпульсу, ми приходимо до співвідношення, з якого виводиться, оце вже треба собі нагадати, ми не виводимо його, але ми його використаємо.
Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Оце основне рівняння, будь ласка, собі запишіть. Я його ще додатково обвів червоним. І що говорить це основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії? Воно нам говорить, що тиск, який чинить газ на стінки, залежить від концентрації молекул в газі, а також середньої кінетичної енергії молекули газу. Бачимо, як термодинамічна характеристика зліва пов'язана із статистичною характеристикою справа. Тому основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, воно пов'язує між собою термодинамічний та статистичний опис, тому і називається основним. Думаю, це рівняння у вас вже є. Ви, зрештою, його знаєте. І от на основі цього основного рівняння МКТ можна отримати так звані рівняння стану ідеального газу. Але перш ніж ні... Так, щось некрасиво відображається. Оце в мене мала бути дужка. Це мала бути така гарна дужка зліва і справа. Отже, ми можемо також записати розподіл Больцмана молекул за енергіями. І пишемо собі розподіл молекул за енергіями, тобто розподіл Больцмана, у вигляді, от він тут написаний знизу. Але ви, можливо, навіть не бачачи розподілу Больцмана, вже знаєте барометричну формулу, яка нам говорить, що чим вище вгори, тим менший тиск ви будете мати. Так, перетнув я даремно. Вона має наближатися до 100. І оця експонента для тиску говорить, що від атмосферного тиску піднімаємося до гори, тиск зменшується, зменшується і зменшується за експоненціальним законом. Правильною є ця формула тільки там, де температуру можна вважати сталою, тобто тільки в нижніх шарах тропосфери. Базується ця формула на розподілі Больцмана, якщо ми використаємо з попереднього слайдику основне рівняння МКТ. Бо тиск до концентрації є прямо пропорційний, а там, де температура є сталою, бачите, там, де температура є сталою, те всюди буде однакове і енергія буде сталою. Тому ми записуємо собі розподіл молекул за енергіями, це розподіл Больцмана. І діяти можна так. Спочатку взяти барометричну формулу, просто розглядаючи рівновагу певного шару, такого пласту молекул в атмосфері, чому вони не падають донизу і не піднімаються догори, отримати барометричну формулу інтегрування, а потім з неї, використовуючи основне рівняння МКТ, записати формулу розподілу Больцмана. І для нас зараз ця формула важливіша, вона є більш фундаментальна. Вона говорить, що якщо ми маємо якусь, це не обов'язково координата, змінну x, від якої залежить потенціальна енергія, то молекули за енергією розподіляються за експоненціальним законом. Чим більша енергія, тим менша там буде ймовірність знайти молекулу. Зокрема, в атмосфері, чим вище ви деретесь, тим менше там буде молекул. Хоча сліди атмосфери можна знайти і на 200 кілометрах над Землею. Тому от Міжнародна космічна станція літає на 400. Сподіваюся, у вас вже формула розподілу Больцмана є, принаймні ви розумієте, що воно таке. Можна комбінувати ці дві формули Максвелла та Больцмана, отримати розподіл Максвелла-Больцмана за енергіями. Бо з розподілу Максвелла можна отримувати розподіл по кінетичних енергіях. Але нас більше цікавить рівняння стану ідеального газу. Це така функція, яка між собою пов'язує три змінних – тиск, об'єм і температура. Про тиск і температуру ми щойно поговорили, об'єм – це математична характеристика. Історично такі зв'язки досліджувалися з експериментів. Експерименти могли бути складні або ще складніші, і будувалися такі графіки. Потім з'ясовували, що всі ці графіки показують такі самі закономірності, і ось таке рівняння називають рівняння стану ідеального газу. Довго говорити про нього сенсу нема, бо ви їх, такі рівняння, точно бачили і обговорювали, і навіть використовували для розв'язування певних задач. Ми просто зауважимо, що тільки для ідеального газу, для реального треба писати інші рівняння. Для ідеального газу тиск, об'єм і температура між собою однозначно пов'язані, і це дозволяє нам малювати фазові діаграми. Оскільки, як тільки ми знаємо на цій фазовій діаграмі тиск і температуру, ми фіксуємо певну точку, і для цієї точки з рівняння стану ми легко знайдемо об'єм як розв'язок цього рівняння. Зрозуміло, що йдеться про певну кількість речовини. Відношення маси до молярної маси позначають ню,
та кількість речовини вимірюється в молях. Отже, рівняння стану ідеального газу, також відомо як рівняння Клаперона-Менделєєва, дозволяє для будь-якого, тут, бачите, хімічна природа захована всередину оцього ню, для будь-якого газу розрахувати зв'язок між тиском, об'ємом та температурою і описати ізобарний процес, який відбувається при сталому тиску. Навіть не думайте це записувати, ви вважаєте, що ви це знаєте. На кривій V від T ізобарний процес, в якого P стали, буде відображений прямою лінією з певним кутовим коефіцієнтом, який характеризує одиницю на P, одиницю на тиск. Ось це. Можна також описати ізотермічний процес. Тут ми будемо мати отаку гіперболу, яка наближається до осі тисків, наближається до осі об'ємів, бо вона веде себе як одиниця на X. Тиск обернено пропорційний до об'єму. А оскільки в ізотермічному процесі T константа, то це от виходить такий кутовий коефіцієнт. Чим вище ізотерма, тим вище вона лежить. Ізотерма для T2 вище, ніж ізотерма для T1, за умови, що T2 більше за T1. І також можна так описувати ізохорний процес, процес, в якого вже об'єм сталий. Ми зафіксували об'єм посудини і нагріваємо його. Тиск при цьому зростає. Ну і коефіцієнт, як ви бачите, тут одиниця на V. Одиниця на V – це буде тим коефіцієнтом, який нам нахил кривої характеризує. Тобто це є такі ізопроцеси, процеси, в яких один з, із термодинамічних параметрів залишається сталим. І ми можемо комбінувати ці процеси. Ми можемо здійснювати процес ізотермічний, ізобарний, ізохорний, або вернутися отак в попередній стан, або рухатися от з якимось ось таким напрямком і повернутися в попередній стан. Ми можемо комбінувати процеси. І отут треба записати трошки про процеси, бо ми якраз збираємося йти до процесів. Коли ми говоримо про якийсь конкретний процес, то йдеться про чергування станів. Кожна точка – це певний стан. І зрозуміло, що ми проходимо послідовно всі стани. От коли ми тепер розглядаємо, а як вернутися в попередній? Чи можна вернутися в попередній? То чи можемо вернутися ми в попередній, залежить від того, чи є процеси в нас оборотніми. І тому ми повинні спочатку дати означення процесу, а потім поговорити про оборотній процес. Оборотній процес може реалізуватися тільки через рівноважні стани. В рівноважних станах у всіх точках мають бути однакові тиски, об'єми і температури. Тому ми давайте почнемо з означення рівноважного стану. Запишемо собі, що рівноважним називають стан, в якому всі точки системи характеризуються тими самими значеннями, рівноважними називають стан, в якому всі точки системи характеризуються тими самими значеннями тиску та температури. Ну, має бути ще й система хімічно однорідна, але ми поки що зупинимося з фізичної точки зору. Рівноважним називають стан, в якому всі точки системи характеризуються тими самими значеннями тиску та температури. Тиску та температури. Крапка. Тепер пишемо собі, що процес є зміною стану системи. Процес є зміною стану системи. Тобто система в нас проходить через певну послідовність станів. І ми вже знаємо, що якщо в нас процес є, якщо стани є рівноважними, ну то і можна буде описувати якось трошки простіше цю послідовність станів. Вже ми ввели собі рівноважний стан, ми знаємо, що процес є зміною стану системи, ну і напишемо також, що в результаті циклічного процесу система повертається в попередній стан. На рисунку зараз є, не для того, щоб його малювати, просто для прикладу, циклічний процес. Зі стану А через стан Б і стан С ми повертаємося знову в стан А.
Виявляється, що за циклічний процес система може виконати певну роботу. І оце якраз дуже важливо в термодинаміці. Термодинаміка народилася з необхідності виконувати роботу за рахунок внутрішньої енергії, тобто інших видів енергії, аби переводити в механічну роботу якісь інші види енергії. І ми з вами зараз поговоримо про закони термодинаміки. Застосування цих законів – це вже практичні заняття. І ми ще маємо в запасі одну лекцію через два тижні. І ми на цій лекції вже поговоримо про практичні застосування, а також реальні гази, рідини і тверді тіла. Поговорили про процеси як загальний опис, а тепер давайте собі запишемо закони термодинаміки. Нас цікавить введення основних величин в термодинаміці, а також перший закон термодинаміки, другий закон термодинаміки і навіть теплова теорема Нерста, які називають третім законом термодинаміки. Але ми сьогодні точно розглянемо перший закон термодинаміки і далі, може, залишимо собі на пізніше, бо цього для основних задач достатньо. Отже, перш за все, нам необхідно ввести кількість теплоти як одиницю, як величину. То тут треба собі написати, що кількість теплоти ми будемо позначати Q, і це величина, яка характеризує теплообмін системи з зовнішніми тілами. Теплообмін може відбуватися в один з трьох наступних способів: теплопровідність, конвекція і теплове випромінювання. Теплопровідність відбувається при безпосередньому контакті. Одне гаряче тіло з іншим гарячим тілом притулили. Молекули, давайте я те гаряче тіло намалюю червоним, і молекули цього гарячого тіла рухаються з величезними швидкостями, вдаряють молекули того холодного тіла, і вони прилітають холодними. Ну, дурниця так, звичайно, казати, з малою енергією вони прилітають. Але внаслідок зіткнення отримують велику енергію і далі вже летять з більшою енергією. Тіло стає гарячіше. Ну, зрозуміло, що при цьому і ця молекула теж зменшила свою енергію. І в нас переходить кількість теплоти при безпосередньому контакті. Це теплопровідність. Конвекція – це коли ви маєте якийсь теплоносій, і щось тут нагрівається, несе туди і там віддає. Ну і теплове випромінювання – це за рахунок електромагнітних хвиль, ми про нього в наступному семестрі говоримо набагато більше. Отже, теплота – це теплообмін. І ми от маємо за рахунок електромагнітного випромінювання, бачимо, що тут гарячіше, тут холодніше. Можемо говорити про теплопровідності різних тіл. Ті, які погано проводять тепло, стають ізоляторами. Можна говорити про те, скільки енергії проходять через одиницю площі за одиницю часу, і говорити про всякі теплопровідності. Описувати конвекцію складно, бо треба враховувати потоки. В атмосфері це просто біль. Описувати теплове випромінення треба говорити щось про H-ню, про енергію кванта. Теж не будемо зараз тим займатися. Але от для кількості теплоти в будь-якому випадку ми знаємо прості формули. Ми можемо кількість теплоти при теплообміні, а вона існує тільки при теплообміні, характеризує тільки теплообмін. Кількість теплоти накопичити не можна. Але при теплообміні, якщо температура змінюється, кількість теплоти виражається отаким чином. І ми можемо собі ввести молярну теплоємність та питому теплоємність. Детально про це читаємо в лабораторній роботі номер 14. Робимо, не робимо, немає значення. Все одно детально читаємо про теплоємність. Отже, кількість теплоти характеризує нам теплообмін. І це важливо. Далі ми, про властивості це 14-та. Далі ми вводимо внутрішню енергію як сукупну енергію взаємодії між молекулами, тобто потенціальної енергії молекул, та енергію теплових рухів, тобто кінетичну енергію молекул. Сюди можна також ввести і енергію внутріатомну, внутріядерну, будь-яку, крім енергії руху системи як цілого, руху цілого газу і взаємодії з зовнішніми тілами. Все решта – це є внутрішня енергія. І для внутрішньої енергії, я сподіваюся, ви вже записали, що це сукупна енергія взаємодії між молекулами енергії теплових рухів. Для внутрішньої енергії ідеального газу формула проста. Реальним ми сьогодні не займаємося. Для ідеального газу внутрішню енергію можна записати ось так. Ну, нам важливо знати, що У, внутрішня енергія, пропорційна завжди до температури. Оце її невід'ємна характеристика. Внутрішня енергія завжди залежить від температури. Для ідеального газу вона прямо пропорційна.
Якщо нам закортить розраховувати теплоємність, про яку ми трошки говорили на попередньому слайді, то ми повинні взяти похідну по температурі, і от такою в нас вийде теплоємність ідеального газу. І тут це є число ступенів вільності, ми його ввели в теоремі про розподіл. Ну і нам залишилося, от тут є більш детальний слайдик, ви його собі, будь ласка, подивіться вже з лекційних презентацій. Ми коли про це говорили, то нам залишилось там тільки зробити деякі висновки. І нарешті робота в термодинамічних процесах. Ми вже розраховували в механіці роботу як інтеграл F по dL. А тут ми від F переходимо до тиску, і ось так ми записуємо собі роботу в термодинамічних процесах. З інтегралу ми приходимо до того, що робота завжди рівна площі під кривою за якийсь певний процес. Тому от ми ввели собі ці три величини: кількість теплоти, внутрішню енергію і роботу. І маючи ці три характеристики, які є термодинамічними функціями, бац, і вводимо собі перший закон термодинаміки. Я би хотів, щоб ви його записали у вигляді двох формул, і в інтегральному представленні, і в диференціальному представленні. І записали також одне з формулювань. Він має різні формулювання, але, будь ласка, напишіть собі перший закон термодинаміки і напишіть словами, як його сформулювати. Словами його треба формулювати так. Ну, один з можливих способів. Кількість теплоти надана системі. Кількість теплоти надана системі іде на виконання системою роботи та зміну внутрішньої енергії системи. Кількість теплоти надана системі йде на виконання системою роботи та зміну внутрішньої енергії системи. Ну і застосування ми займемося пізніше, а на цьому ми зупинимося в даній лекції.